Новини в ефірі «ЮА Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 5 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 72 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 3 дітей. З них 2 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 600 грам, найменша – 3 кілограми 100 грам. Із показу документальної стрічки «Підйом та падіння коричневого буфало» американського режисера Філіпа Родрігеса розпочнеться 2-й день міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. Також сьогодні продемонструють ще 2 стрічки від американських режисерів та 1 французьку. Про це розповів програмний директор та організатор фестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Фестивальне кіно має свої властивості, і ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Адже якщо глядач буде підтримувати українське кіно, то воно буде розвиватися і з'явиться багато гарних історій. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. І «Стара фортеця», наш формат і заходи, які ми запланували – це те, що допоможе їм відзначити. До нас приїдуть продюсери, сценаристи, ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там, і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Літературний фестиваль «Слово єднає 2019» вчетверте відбудеться в обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж у попередні роки. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль триватиме з 16 до 28 вересня. Одні з розвинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка за цю каліграфію. Приїдуть представники, його представники з міста Києва, і ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Сьогодні з 9 до 20 години буде відсутнє водопостачання житлових будинків на вулицях Північній, Курчатова, Міцкевича, Торф'яній, Кооперативній, провулках П'яскорського, Північному та проїзді Північному. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, там проводитимуть планові роботи із приєднання новозбудованого водопроводу на вулиці Північній. Також планові роботи будуть проводити на вулиці Свободи з 9 до 17 години. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менш ніж за півгодини. Побачимось!